Немає 16-ти. Увечері сиди вдома. Комендантську годину для молоді ввели депутати. Відповідні зміни внесли до українського законодавства. Тепер з 22-ї години і до 6-ї ранку поріг розважальних закладів не може переступити нога неповнолітнього. Та чи дійсно діти втратили доступ до нічних клубів? Дізнавалася Ольга Сидоренко. Збираючись до нічного клубу, покладіть до сумочки не тільки косметику. Візьміть з собою ще й паспорт. Він не стане вашою перепискою на нічну гулянку. Проте і паспорт не допоможе, якщо в июні настільки, що немає 16-ти. Ми завітали до одного із нічних закладів нашого міста. Клуб працює уже 5 років. Керівництво говорить, що і без нововведення підлітків і на поріг не пускає. Придерживаемся всем законам политики, так как мы это одобряем, и дети младше 16 лет строго не пускаются в наше заведение. Не пускають сюди, пройдуть в інше. Цю гіпотезу ми і вирішили перевірити. Знайомтесь, ця мила дівчина Настя, і їй ще немає 16-ти. Якщо чесно, до клубів вона не ходить, але допомогти нам погодилася. Тож зараз дівчина чепуриться та чекає на подруг. Усім гуртом, а за ними і ми відправимося до нічного клубу. А ось і свідчення того, що їй тільки 15. Вот мое свидетельство о рождении, 27 августа 1997 год. Аби далеко не ходити, ми ризикнули та відправилися до нічного закладу, який знаходиться у центрі міста. Ось, власне, наша 15-річна Настя уже підходить до фейс-контролю. У трьох міцних чоловіках її дитяче личко підозр, видно, не викликало. Тож подруги уже у нічному клубі, вони розважаються і танцюють. Настрій у них просто чудовий. До всього їм ще потім продали алкогольні коктейлі. Ми підійшли к охрані, вопросів взагалі не возникло, нас впустили, ми пройшли, сумки перевірили, ну, в общем, все нормально. А поки охоронці перевірятимуть сумки, міліція перевірятиме нічні заклади. І це стосується не тільки клубів, а й усіляких ресторанів, кафе та комп'ютерних кімнат. Ми будемо спільно з органами державної влади та місцевого самоврядування, тобто зі службами у справах дітей, проводити спільні рейди, кримінальна міліція у справах дітей, разом з дільничними інспекторами міліції. І такі рейди проводитимуть щовечора з 22 до 6 ранку. Ответственность, которая установлена, она предусматривает собой наложение штрафов до 50 необлагаемых минимум доходов граждан на владельцев этих заведений, в которых будут выявлены факты его присутствия несовершеннолетних детей. Отримають на горіхи і батьки, якщо їх діти будуть вештатися вночі без нагляду. Вони нестимуть адміністративну відповідальність, ще й штраф платитимуть. Тож тепер ночами дітки або вдома з улюбленим ведмедиком, або за ручку з мамою до клубу. Вибір нескладний. Ольга Сидоренко, Гарі Вагнер, Віталій Правдюк. Деталі.